Ну і подалі, власне, і від своїх кордонів, схоже, накивали п'ятами кадирівці, які під час наступу Збройних сил України на Курську область перебували біля кордону з Україною. Вони втекли, про таке повідомляють російські пропагандисти. Зазначається, що раптове зникнення так званих воїнів з Чечні стало однією із найбільш обговорюваних тем серед військових та цивільних у Росії. Ну а спецоперація сил оборони на Курщині показала не лише слабкість кремлівського режиму, який разом із мільйонами росіян спостерігав, як підрозділи Збройних сил України просуваються їхньою територією, а й також розплющив очі росіянам на посіпак чеченського глави Рамзана Кадирова. І до найсвіжішого сьогодні зранку мережею також шириться відео, на якому нібито наші військові заявляють про взяття села Порос, що вже у Білгородській області. Розташоване воно за 2,5 кілометри від кордону із Україною. Інформація наразі ще потребує перевірки та підтвердження, хоча речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук уже опублікував ці кадри у своєму телеграм-каналі. За здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава!